7 ранку. Дніпро. Вибух. Ранок для мирних українців розпочався з масованого обстрілу, пожеж, диму та осколків. Пані Неля прокинулася від вибухів. Жінка ділиться, страшно було настільки, що не могла поворухнутися. От страх, думаю, господи, хоча б на цьому закінчилось. От три взльоти, три прильоти цих, три взриви. Думаю, хоча б на цьому закінчилось. Жах пережив і Володимир, але не за себе, а за маму. Хлопець каже, під час вибухів вона одна була в квартирі. Від страху в неї віднялися ноги, тож побіг одразу до неї. Чули, звісно, чули. Дім, будинок трясся, жахливо. Прокинулась десь за 10 хвилин до будильнику, то що треба було вставати рано сьогодні. От. На роботу нікуди не пішли, прийшли сюди. Росіяни влучили поруч із пологовим будинком. Там повністю вигорів один блок. Постраждалих немає, бо пацієнти та лікарі були в укритті. Прильот біля пологового будинку. Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав. Під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована. Руйнувань зазнали і сусідні будинки. От це от все, що на кухні. Не знаю, все, штори, все, в общем. Розбито, а так воно все свалилось на кровать. Ну, мене не затронуло, нічого. Я от это тут сиділа в углу, отак от сиділа, і все, оделась і сиділа. Полчаса, пройшло полчаса після трьох взривів. Коли полчаса пройшло, почалось 8 взривів, і от это от все посипалось. У зруйновану квартиру досі не може зайти пані Наталя. Каже, чекає на доньку, бо самій досі не по собі. Жінка під час ракетної атаки була в укритті. Коли почула потужні вибухи, зрозуміла, влучили десь поряд. Знаю, що вікна повилітали, балкони, двері повилітали. А далі я була в укритті, встигла уйти. У цьому районі від ракетного удару постраждали 8 багатоповерхівок, кажуть фахівці. Найбільше постраждала Суворова 11. Зараз вже ми там працюємо з мешканцями, надаємо їм допомогу. Забиваємо вікна плівкою, де треба УСБ, двірники працюють, прибирають. Вікна. Загалом у Дніпрі росіяни понівечили пологовий будинок, дві школи, бібліотеку, автівки та щонайменше 23 багатоповерхівки. У квартирах потріскані стіни, балкони та вибиті понад 2500 вікон. Використовуємо все, що є на складах міськради – плівку, будматеріали та інше. Але залучаємо всіх, аби щонайшвидше зберегти у будинках тепло – підрядників, підприємців, волонтерів. Тягнемо все зі складів – у борг, без документів. Ракета прилетіла в один із торгівельних центрів Дніпра. Там знесло частину будівлі та почалася пожежа. Перші поранені та загиблі були саме звідти. Першого пораненого привезли близько 8 ранку. Усі поранення, які були доставлені до нашої лікарні, були у стані середнього ступеню важкості. Та один вкрай тяжкий. Лікар каже, у всіх пацієнтів мінно-вибухові травми з осколковими пораненнями. Зараз тривають операції по стабілізації хворих, які надходили зранку. Від масованого ракетного удару постраждали 28 людей, із них 17 у лікарні, найменшому – 1,5 рочки. У дитини осколкові поранення обличчя. 6 дніпрян загинули. Мешканці зруйнованих квартир не зачиняють дверей, кажуть, ніяк, бо повиривало і їх. Пані Неля залишати домівку не хоче, бо тут усе її життя. Та є от ці ж знайомі, кажуть, пійдете к нам. Ну куди я пійду? Все оставить, все розкрито. Як я пійду? Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».